Прогноз погоди на 29 вересня, четвер. Схід сонця – 6 година 47 хвилин. Захід – 18 година 36 хвилин. Місяць у Діві. Йде 28-ма місячна доба. За народним календарем, 29 вересня вшановується пам'ять святої Євфимії Всехвальної. Якщо у цей день на вулиці можна побачити багато павутини, а шпаки не поспішають відлітати, осінь буде сухою і затяжною. Чим тепліше і сухіше буде на Євфимію, тим пізніше настане зима. А сильного холоду можна не боятися. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 29 вересня 2016 року у Миколаєві та області весь день буде хмарно. В Миколаєві – без опадів, по області – місцями короткочасний дощ. Вітер північно-західний – від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 761 міліметр ртутного стовпчика. Вологість повітря – 50%. В Миколаєві нічна температура плюс 11 градусів, а вдень 19 градусів вище нуля. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 10-14, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках 18-20 градусів тепла. Це був прогноз погоди, вдалого вам дня!